Олександр Храпаченко – рівнянин, режисер, альпініст, активний учасник Революції Гідності та Герой України посмертно. Показати причини та наслідки Революції Гідності через життя одного вбитого українця – таким був задум документаліста Еммануеля Графа. Суспільство в Європі консервативне. Більшість за Майдан, адже підтримують боротьбу за краще життя. У той же час Кремль має суттєвий вплив на політичні консервативні течії. Режисер потоваришував зі знайомою Олександра Храпаченка Наталею і поїхав разом з нею до Рівного. Тут він зміг поспілкуватися з рідними, друзями та побратимами героя. Знята ним стрічка отримала назву «Саша Х. Крила на Майдані». Кожна історія людини, яка розповідала свій зв'язок з Сашою, і цим вона відкривала свою особистість. Фільм розповідає про дитинство, навчання, Київський Майдан та останні хвилини життя Олександра. Загалом робота над стрічкою тривала майже рік. Монтували кіно у Франції, але в широкий прокат воно не вийде. Його планують продемонструвати на низці фестивалів, а також транслювати на українських і французьких телеканалах. Його побачать в інших країнах. І це дуже тішить, тому що пам'ять про Сашу і про Небесну Сотню, про їхній подвиг буде передаватися. Тим часом побратими Сашка попросили режисера зняти кіно про інших полеглих поряд із ним героїв. Володимир Струс, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».